Згідно інформації з сайту Запорізької міської ради, Вознесенівський район – адміністративний, промисловий, торговий, культурний центр Запоріжжя. Тут зосереджені державні установи, Запорізька обласна рада, обласна державна адміністрація, міська рада, головне управління національної поліції області. Хортицький – туристичний район, де розташовані острів Хортиця та історико-культурний комплекс «Запорозька Січ». В районі також розташовані 13 промислових підприємств, зокрема, Запорізький завод кольорових металів, Запорізький завод надпотужних трансформаторів, Запорізький домобудівельний комбінат. За даними сайту ЦВК, тут проживають 157 тисяч виборців. Зареєстровані кандидати на 76-му виборчому окрузі згідно даних сайту ЦВК. Станом на 10 червня 2019 року жодного кандидата в 76-му виборчому окрузі не зареєстровано.